Учасників всеукраїнського баскетбольного турніру приймав Бердичів. Протягом двох днів у спортивній залі педагогічного коледжу за звання переможця боролася юна надія українського баскетболу – спортсмени 2006-2007 років народження. Конкуренцію господарям змагань учням 4-го НВК склали одразу 4 вітчизняні баскетбольні школи – з Рівного, Хмельницького, Фастова та Житомира. Цінність подібних форумів важко переоцінити, діляться тренери. Саме на таких дійствах часто народжуються ті, хто в майбутньому представлятиме спорт України. Саме у такому віці хлопчаки озброюються усіма якостями, без яких у баскетболі, зокрема, і у спорті взагалі робити нічого. Це дуже важливо для цих дітей, тому що 2006-2007-2008 рік народження, вони тільки починають грати. И они должны учиться. Одно дело, когда они на тренировках, другое дело, когда они приезжают знакомиться с друзьями, тренера начинают знакомиться. Это замечательно. И я очень благодарен тем, кто нас сюда пригласил, и тренера из Бердичева, те, кто организовали этот турнир. Это все замечательно, и надо побольше, чтобы таких вещей происходило. Тогда у нас дети будут хотеть ходить в секции на баскетбол, на футбол, на гандбол. Они будут заниматься тем, чем ни один родитель бы не хотел, чтобы они занимались. Так что впечатления самые положительные и очень приятно, что здесь и все очень так как бы компактно, в то же время все очень по полочкам, все вовремя. Большой, как сказать, респект организаторам турнира. По дві зустрічі в день мали відіграти юні бердичівські баскетболісти. Той, кому відоме ім'я та наставницький стиль нашого Юрія Кузика, знає. Часу на розкачку в його вихованців не існує. До перемоги вони починають нестися одразу від першої секунди і роблять це до секунди останньої. Для початку у цьому переконалися хмельничани, котрі поступилися Бердичеву з рахунком 57-13. У своїй другій грі наші земляки довели повну перевагу над Житомиром – 51-23. Третіми на шляху бердичівських Майклів Джорданів виступили гравці з Фастова. І знову беззаперечне домінування учнів Юрія Кузика – 41-15. Тренери оцінюють дії своїх підопічних по-філософськи. Головне – досвід. Впечатление очень положительное, соревнования такие должны быть. Дети на соревнованиях такого плана, они получают огромнейший опыт. Как для моих детей, то я считаю, в принципе, они все, что они могут, они показывают, потому что достаточно маленький период времени у нас вообще занимают тренировки. Мы занимаемся всего-навсего по часу, 3 раза в неделю. Если другие команды занимаются практически каждый день и по 2 часа, то у нас, к сожалению, вот нехватка помещений и всего. То есть вот получается у нас такие проблемы. Но я считаю, что как бы даже при таком маленьком количестве времени ребята выкладываются и показывают результат тот, который они могут показать. Доволі непроста з різницею у 6 очок перемога над командою Рівного дозволила бердичівлянам стати лідерами турніру та володарями заповітного першого місця. На радість місцевим вболівальникам, на радість найемоційнішому та найвимогливішому ковалеві місцевих баскетбольних кадрів.